Провулок Невельського у Заводському районі Запоріжжя просять перейменувати на честь військового Олександра Жданенка із позивним «Мансар». Його рідні та побратими. Ім'ям Геннадія Невельського, російського дослідника Далекого Сходу, цей провулок зветься з 1957 року, розповів Суспільному член робочої групи по створенню реєстру урбанонімів Запоріжжя Михайло Мордовський. Відповідна петиція, опублікована на сайті міської ради, нині набрала 318 голосів. Він дуже любив свій город, свою країну. Свой район, вот эти все улочки. Я думаю, что многие улицы в нашей стране должны быть названы в честь наших героев. Я задавал ему вопрос, почему именно ты? Он всегда отвечал, ну, каждый должен этой стране, поскольку он ее любит, делать то, что необходимо для своей страны. Український захисник «Ансар» жив неподалік провулку Невельського, каже його батько Олег Жданенко. Тут він вчився. 47-й гімназії. Був дуже добра людина, багато займався спортом, допомагав Заводському району. Дуже хотів от не ругатися, бути справедливою людиною, людяність. Щоб була. За словами дружини Ансара Євгенії Жданенко, повномасштабна війна застала її чоловіка за кордоном. Проте, аби захистити батьківщину, він, не вагаючись, повернувся в Україну. Воював у складі добровольчого чеченського батальйону імені шейха Мансура. Він дуже гордився цими хлопцями. Вони, як ніхто, знають, що таке, коли твой дом приходят вот такие вот агрессоры. Говорит, сейчас это когда пришло в мой дом, я уже, говорит, не могу сидеть просто на месте. И эти ребята, вот, они понимают и знают всю эту боль. Плюс по религиозным соображениям. На 9-й день после смерти Ансара я приняла ислам, потому что мы обговаривали это с мужем. Он очень хотел, и я начала изучать религию. Олександр Жданенко брав участь у звільненні Київської області та у бойових діях на Запорізькому і Донецькому напрямках, каже його побратим Іслам Білокіїв. Він був піхотинцем, він був автоматчиком, був місцем українцем і прийняв батальйон імені шейха Мансура, так сказати, к себе. І тому йому дали такий позивний «Ансар». Він участвував в одній із перших, не то що одній із перших, самої першої операції контрнаступлення українських військ, которую провел именно батальон имени шейха Мансура. Самый сложный момент в этой войне – это, наверное, лицезреть, как погибают невинные дети, женщины и старики от рук российских оккупантов. У них только один сценарий – это маньяки, это варвары. Внаслідок ворожого обстрілу Олександр Жданенко загинув під Бахмутом 18 травня, каже Іслам Білокіїв. У Ансара залишилося двоє неповнолітніх дітей, розповіла дружина загиблого. Зараз багато вулиць Запорожжя перейменуються. Я вважаю, що він заслуговує. Це пам'ять, це історія для моїх дітей. Для мене це дуже сильно важливо. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.